У Кіровограді під колесами Волги загинули 37-річна жінка. Водій легковика та його 26-річна пасажирка дістали важкі травми. Аварія сталася на одній з головних автомагістралей міста. На мокрій дорозі 40-річний водій не впорався з кермуванням. Газ вилетів на тротуар і перекинувся в повітрі. Зупинила карколомний політ лише опора лінії електропередачі. Волга буквально обгорнула стовп. Знімати автівку з опори та вирізати людей з салону довелося рятувальникам.